А як українською «клубніка»? Полуниця, а земляніка – це суниця, голубіка, лохина, їжевіка, ожина, клюква, журавлина, боярышник, глід, крижовник, агрус, арбуз українською, кавун, а ось тиква – це гарбуз, черніка, чорниця, і шиповник – це шипшина. Дбайте про мову. Як сказати українською «пеняй на себя»? Начувайся. Правда ж гарно звучить? Начувайся. Або ще є народний вислів. Бачили очі, що купували. Їжте, хоч і повилазьте. А жгучий поцілуй? Тільки не потрібно казати «жгучий поцілунок», тому що слово «жгучий» в українській мові немає. Є палкий, палкий поцілунок. А ще одне – образ житті. Часто доводиться чути «вони ведуть здоровий образ житті» або «образ життя». Це помилка. В українській мові є слово «образи», себто ікони. А у цьому випадку доречно казати «спосіб», «спосіб життя». Вони ведуть здоровий спосіб життя. І ще одне останнє. І в помінні нету. Українською. І сліду немає. Вивчайте українську зі мною і дбайте про мову. А як українською мучное? Мучное ізділіє. Борошняні вироби, а творог. Українською сир. Твердий сир, кисломолочний сир, тільки не творог, адже слова «творог» в українській мові немає. А блінчики? Це млинці. Щоправда, існує ще діалектна форма – налисники. А пірожене – це тістечко. А глоток – ковток. Ковток води. А сільодка? Це, звичайно ж, оселедець. А жаркоє – українською печення. Часто трапляється у текстах печення по-гуцульське, що означає м'ясо, запечене за гуцульським рецептом. А морковний сік українською морквяний. А сладка єшка – це ласунка. А вкусняшка українською смаколик. А салфетка – серветка. А миндальне печиво українською мигдалеве печиво. І наостанок пам'ятайте, не приятного апетита, а смачного. Дбайте про мову. Якщо ви хочете мовити українською грамотно, то позбудьтеся цих 5 типових помилок. Помилка перша. Співставляти факти. Українською – зіставляти. Помилка друга. Співпадіння. Співпадіння обставин чи подій. Слід казати «збіг», «збіг обставин», або ж «відповіді збігаються», «не співпадають». Помилка третя – відношення. Моє відношення до ситуації чи відношення до подій. Пам'ятайте, відношення у математиці. А ось тут слід казати «ставлення», «моє ставлення до ситуації». Помилка четверта – вірна відповідь. Не втомлююся це повторювати, що вірний хтось комусь. Вірний хлопець, дівчині, собака, господареві. А ось відповідь у нас правильна або неправильна. І помилка п'ята – це суржикова конструкція «справа в тім». Не «справа в тім», а «річ у тім». Річ у тім, що українська на часі. Тож дбай про мову.